Мукачівка Кароліна Бровді займається волонтерством впродовж останніх 3 років. Я прийшла з собачкою звати Барбі і викинули на мусор у віці один день. От вона була така, я її вигодувала. І я хочу сказати, що люди, не знущайтеся з тварин, у них є чувства. Вони розуміють, вони плачуть, вони сміються, вони такі, як ми. Просто вони не можуть сказати. І тому я прийшла сказати за них. Ще одна учасниця маршу «За права тварин» – Марина. Вона є волонтером громадської організації «Щасливі улюбленці». Дівчина утримує у своєму будинку травмованих собак. Наразі таких у неї 21. Займатися волонтерством почала останні півроку. Ми почали забирати до себе додому собак і зрозуміли, що нам треба вольєри, бо у нас стільки кімнат в хаті немає, як собак уже. Долучився до акції Ігор зі своєю собакою. Тварини є такими жильцями своєї планети, як і ми, і мають повні права. І змушувати до чогось є неправильним. Тому я рахую, що такі марші потрібно проводити не тільки в День захисту тварин, а як найчастіше, можливо, воно все-таки якось вплине на людей в загальному, на цирки. За словами організатора події в Ужгороді, керівника благодійного фонду «Кожен має другий шанс» Анжели Могорити, акцію організовують 2-й рік поспіль. Підняли питання по евтаназії, знищенню безпритульних тварин, по місцям, по притулкам. Також проти цирку, заборона цирку, заборона хутряних виробництв, заборона дельфінарію. Учасники маршу пройшли від площі Народної до Поштової.